Розминку проводить член команди «Молоді патріоти» Ольга Гончарук. Участь у змаганнях бере вдруге, бігтиме дистанцію 2,5 кілометри. Не знаю, як вийде, тому що вже давно не бігала. Як вийде, так буде. Буду старатися. 19-річний тернополян – учасник команди «Молодіжний націоналістичний конгрес». Владислав Гурзель бігтиме дистанцію 5 кілометрів. Бігом займаюся в середньому так, раз на тиждень, два рази. Це є тренування. Чому біжу? Тому що відчуваю в собі сили. Учасники шести команд стартують о 10-й годині. Команди самі вибирають, в яких змаганнях вони беруть участь. Тобто не обов'язково приймати участь у всіх видах змагань. Команди обирають ті види, де вони найсильніші. Однозначно є команди, які беруть участь таки у всіх змаганнях, і це дуже-дуже позитивно. От сьогодні ми маємо 6 з 9 команд, які біжать, і біг йде за форматом. Одна людина з команди біжить 5 кілометрів, тобто повний маршрут, і двоє людей біжать по черзі по пів маршруту, по 2,5 кілометри в форматі естафети. Це шашковий клуб «Авангард», у якому відбувається наступний етап Кубка Шухевича. Зараз змагається 8 учасників. Член команди «Молоді патріоти» Володимир Ворончак грає партію з Ярославом Лизуником з команди «Права молодь». Перемогу здобув Володимир. Поки що дві партії виграв, одну програв. Зараз на другому місці знаходжуся. Прекрасний гравець. Все вдалося, все, що планував, вдалося. Що не планував, не вдалося. Приймаю участь 8 команд, граємо по коловій системі. Відповідно, після 7 турів буде визначено переможця в нашому кубку Шухевича. А там далі, відповідно, від спартакіади визначаються місця загального командування. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини.